Агресора, якому не місце в Україні. Ми не допустимо, щоб грошові кошти, які надходять з Росії, використовувались для фінансування сепаратистів, російської армії, терористів та були причиною загибелі наших захисників. Агресивна політика Альфа-банку щодо своїх клієнтів, які постраждали від девальвації національної валюти, не витримує жодної критики. Україні не потрібні банки, які в тяжкий для України час заробляють на потреби Кремля, спекулюють на валютному ринку та знищують гривню, лобіюють антиконституційні закони, виганяють людей з житла. Наші вимоги, при яких російські банки, в тому числі ПАТ, Альфа-банк, можуть надалі працювати в Україні. Перше. Публічне засудження російської агресії на сході України. Друге. Відрахування 3% від чистого прибутку на потреби АТО. Третє. Участь в інвестиціях, які сприяють створенню нових робочих місць. Четверте. Доступне кредитування малого та середнього бізнесу. П'яте. Ефективна реструктуризація валютних кредитів юридичних та фізичних осіб. Припинення репресій проти позичальників. Шосте. Надання пільг учасникам АТО при користуванні ними різними видами банківських послуг – кредити, депозити, РКО і тощо. Сьоме. Припинення валютних спекуляцій на міжбанку, що наносять шкоду стабільності гривні, провокують зростання курсу іноземних валют. Восьме. Недопущення проникнення в країну через російські банки грошових коштів, що можуть належати особам, які причетні до терористичних угруповань на сході України, та особам, які є ворогами української державності. І дев'яте. Недопущення будь-якого фінансування сепаратистських та терористичних груп через платіжні документи російських банків в Україні. Я думаю, що ми всі підтримуємо наші звернення і наші вимоги до ПАТ «Альфа-банк». Ну, а для того, щоб це було, щоб керівництво «Альфа-банк» більш доступно це все прийняло до відома, ми зараз в виді предупреждення принесемо сюди кілька шин. Палити не будете? Ну, ми сьогодні тільки предупреждаємо. Против российских банков в Украине.
В российском банке не поддерживайте агрессора. Да. Ага. Они платят налоги в нашу страну. Они за деньги, которые люди, зарабатывают. Чи можуть російські банки працювати в нашій країні? Ні! Що ми їм хочемо сказати? Для закриття 85 рублів. Зачем по 75 рублів? Я должна кредит заплатить по 75 рублів. Ви заплатили кредит? Да. За те, що ви ще закриваєте этот кредит, вам ще треба, крім цього, заплатити 75 гривень. Ну, ви бачите? Зачем? Зачем? Це нарушення. Нарушення? Дайте постанову, тому що банк не має права брати лишні вот эти вот оценки. Да. Я підписала договор про закриття кредиту. Все, дайте мені бумажку, що я закрив. Вони мені чек дали, ідіть вибивайте в айбоксі. В айбоксі дали мені, що ви погасили кредит. Так це що це було? Вона каже, у цьому. В телефоні сказали, він буде, і він не зітриться. Позитивний кредит у вас. Вам прийде смс, і все. Дуже вдячна, розбирайтеся. Всіх благ. Пользуйтесь услугами Альфа-банка, російського банка. Російські банки працювати в Україні? Ні! Ми що маємо сказати всім? А що ми маємо сказати людям, які користуються послугами російських банків? Ганьба! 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 Чемодан, вокзал, Россия! В прошлый раз, помните, вы хотели тоже... Там ждут валенки, вареники и лопата! Снег был убирать. Есть такие. Пельмени у них.